Вітаю. Розпочну сьогодні огляд надзвичайних подій з подробиць резонансного вбивства у Дніпрі. Поліція звітує, що вже знає, хто кілер, та робить усе можливе, щоб з'ясувати, де він переховується. Мова ось про цей злочин. Нагадаю, все сталося в суботу в день. Бачимо чоловіка з дитиною, який підходить до авто. Вони сідають до машини, аж раптом з'являється кілер. Підбігає до позашляховика та починає стріляти. Водії, кажуть експерти, міг би натиснути на газ та швидко поїхати. Ймовірно, лишився б живий. Але чоловік боявся за життя дитини. Боявся, що стрілок продовжить вогонь і куля влучить у малечу. Тому вибіг з автомобіля і побіг якнайдалі від нього. За мить вбивця наздогнав пораненого, зробив контрольний постріл і втік. У місті миттєво ввели спецоперацію, та за гарячим слідом затримати вбивцю не вдалося. У понеділок зранку поліцейські відзвітували, що знають, хто стріляв. Це іноземець 93-го року народження, і наразі його активно розшукують. Тим часом на Житомирщині поліцейські затримали неадеквата, який наважився поцілити в правоохоронців. Історія розпочалася близько 22-ї години у місті Коростень. Все було схоже на сімейну сварку, принаймні такий виклик отримали поліцейські. А коли приїхали, історія заграла зовсім іншими фарбами. Чоловік, співмешканець жінки, облив будинок бензином, погрожував підпалити себе та будинок та погрожував зброєю сім'ї. В будинку була не лише дружина, а й троє дітей. Згодом їм якимось дивом вдалося вирватися з рук тирана. Усі вибігли на вулицю. Ругалися, да, і вирішили розійтися з ним. Він оце взяв бензин, вирішив все, обляв бензином. Я тобі об'ясняю свою суть. Пол дома, тільки бензин. І наше? Що ви хочете цим добитися? Не треба. Тривалий час правоохоронці вели з агресивним чоловіком перемовини. Потім спробували затримати його, але озброєний буян пручався. Зброю, кажу, кидаємо. Опусти. Стріляй. Шановний. Бачили, чоловік поцілив у правоохоронця, та, на щастя, куля влучила в бронежилет. Після цього на місце викликали бійців спецпідрозділу «Корди». Вже вони хутко скрутили буяна. В результаті операції ніхто не постраждав. Затриманому ж за його витівки загрожує до 15 років в'язниці. Ще один конфлікт між поліцейськими та цивільними стався у Луцьку. Так написав наш читач і надіслав ось це відео. На кадрах молоді хлопці на скутері тікають від патрульних. Наліво, наліво, наліво! Зовсім нещодавно заступник міністра внутрішніх справ запевняв, що патрульні не переслідують двоколісних, щоб не наражати їх на небезпеку. Та тут, схоже, про рекомендації поліцейські забули. І це не дивно, бо, кажуть, хлопці на мопеді добре їх образили. Начебто середній палець показали і, схоже, далеко не один раз. Сосати бедра! Я зря їм факт показав! Наліво! На цьому кадри обриваються, судячи із того, що хлопці злізли з мопеда, підозрюю, їх таки наздогнали. В поліції про цей інцидент наразі нічого не повідомляють. А зараз розкажу вам подробиці страшної аварії на Вінниччині. Ось кадри з місця події. Все відбулося в ніч на неділю на автошляху на мирі в Гайсен. Тут лоб у лоб зіштовхнулись дві вантажівки – «ДАФ» та «Мерседес». Попередньо поліцейські встановили, що на зустрічну смугу виїхав 33-річний водій вантажівки «ДАФ». Удар був такої сили, що обидві величезні машини перетворились на брухт. Дива, на жаль, не сталося. Водії обох фур загинули на місці події. В «Мерседесі» ще й був пасажир. Його з травмами забрали до лікарні. А тепер про черговий конфлікт у магазині. Це відео також ми отримали від читача сторінки «Магнолії ТВ» в Інстаграм. Якщо ви хотіли, тут війна на порозі. Оно не заработало, щоб оплатити просто.
Деталей щодо інциденту в мене небагато. Кажуть, що чоловік за щось не розрахувався і тримати оборону магазину довелося охоронця. Та врешті клієнту вдалося піти. Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримають справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.